У Новомиргороді відремонтували терапевтичне відділення районної лікарні. Вартість робіт склала понад 1 мільйон гривень. Капітальний ремонт спільно профінансували районний бюджет та сільські ради району. За цю суму у відділенні замінили комунікації, провели внутрішнє оздоблення палат, коридорів та службових приміщень. Також закупили нові меблі та медичний інвентар, встановили нове діагностичне обладнання. У найближчих планах – ремонт анестезіологічного відділення. Кошти на це передбачили в районному бюджеті. Хочемо капітальний ремонт зробити відділення, називається анестезіологічне відділення з ліжками інтенсивної терапії. Дуже важливе відділення для нас, для цього району. У нас багато хворих, які перебувають в цьому відділенні. На протязі наступного тижня вже розпочнемо роботи. Кошти для цього виділені по ремонту палат інтенсивної терапії. Також плануємо в подальшому проводити ремонти хірургічного і так далі. Тобто ця робота буде продовжуватися.